Вітаю усіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 10 вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Українські військові продовжують просуватися на Мелітопольському напрямку. ЗСУ вдалося звільнити ще 1,5 квадратні кілометри території, заявляють у прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також Інститут вивчення війни відзначає, що ЗСУ активізували свій наступ і в районі Новомайорського на Донеччині, а також просунулися південніше Кліщівки на Бахмутському напрямку. В той же час, минулої доби окупанти намагалися прорвати українську оборону у Куп'янському районі, що на Харківщині, але безуспішно. З приводу наступу, американський генерал Марк Міллі раптом заявляє, що активна фаза контрнаступу українських військ може тривати ще 30-45 днів. Після цього наступ ускладнить погода, отже він може значно сповільнитися. Втім, голова української розвідки Кирило Буданов не погоджується з такою оцінкою і запевняє, що наступ ЗСУ триватиме і взимку, мовляв, для цього є певні передумови. Ну, до речі, Буданов дав оцінку щодо того, скільки ще триватиме ця війна. З його слів, недовго, але додає, що це поняття доволі розмите. В той же час в ГУР заявили, що Росія загалом тримає на всіх окупованих територіях України більше 400 тисяч солдат. Ну, а британська розвідка додає, що через брак професійних військових на Росії почали формувати загони тероборони. Також сьогодні вночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». Більшість з них сили ППО знищили в небі. І з цього приводу в ГУР додають, що росіяни почали модернізувати іранські дрони «Шахет». Ну, а також розповіли, що цієї осені треба готуватися до комбінованих атак російських дронів та ракет. Втім, щось постійно прилітає і по території Росії, і з цього приводу британське Міноборони публікує доволі цікаву інформацію. Тому докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, почнемо з огляду ситуації на фронті. Українські військові просунулися у Запорізькій області, а також південніше Бахмута Донецької області. Також аналітики додають, що ЗСУ активізували наступ і на нових ділянках фронту. Зокрема, за даними аналітиків, на геолокованих кадрах, опублікованих 9 вересня, видно, що українські війська просунулися на північний захід від Новомайорського, що за 18 кілометрів на південний схід від Великої Новосілки. І отут аналітики запевняють, що вздовж межі Донецької та Запорізької областей в останні дні бойові дії суттєво активізувалися. Ну, а раніше, нагадаю, в Інституті вивчення війни навіть наводили інформацію про безпосередню присутність Сил оборони України на околицях Новомайорського. Ну, і також аналітики додають, що минулої доби українські війська продовжували вести наступальні операції в районі Бахмута і, як повідомляється, просунулися вперед. Начальник прес-служби Східного групування військ Ілля Євлаш заявив, що українські сили досягли успіху на південь від Кліщіївки. В той же час російські так звані воєнкори вже скаржаться на те, що українські сили повністю витіснили окупаційні війська з Андріївки. Ну, хоча нині на цій ділянці фронту все ще тривають бої. Росіяни ж минулої доби здійснили контратаку в районі Бахмута, але не досягли жодних підтверджених успіхів. І от у Генштабі Збройних сил України повідомили, що окупаційні війська безуспішно намагалися прорвати українські позиції поблизу Оріхово-Василівки і намагалися повернути втрачені позиції поблизу Кліщіївки, Андріївки та Кордюмівки. Ну і також окупанти 15 разів безуспішно намагалися вибити українські сили з позицій поблизу Авдіївки та Мар'їнки. І от речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун додає, що українські військові стримують атаки ворога у Донецькій області. Зокрема, найбільші з них тривають на Мар'їнському напрямку. Але окупанти успіху там не досягли.
У районі Мар'їнки українські військові відбили близько 15 спроб атак ворога. Окупанти не полишають спроб взяти ті руїни, які раніше були містом Мар'їнка. Окупанти продовжують використовувати тактику м'ясних штурмів, щоб відбити втрачені позиції або ж прорвати оборону ЗСУ. Загальні втрати ворога за добу на Таврійському напрямку склали 226 осіб. У полон здалися 5 окупантів. Ну і також сьогодні стало відомо, що Сили оборони України провели успішну операцію поблизу Авдіївки у Донецькій області. Зокрема, ЗСУ зайняли частину селища Опитне. Разом з тим, нині найбільші бої тривають на Мелітопольському напрямку, де українські військові продовжують просуватися. Напередодні ЗСУ вдалося звільнити ще 1,5 квадратні кілометри території в районі Роботиного. І от в Інституті вивчення війни додають, що геолокаційні кадри від 9 вересня показують, що українські війська просувалися на північний схід і схід від Новопрокопівки, на захід від Вербового і на південь від Роботиного. Генштаб ЗСУ підтвердив цю інформацію. Разом з тим, Генштаб ЗСУ і Міноборони Великої Британії заявили, що російські сили розгорнули підрозділи, включаючи елементи відносно елітних формувань повітряно-десантних військ у західній частині Запорізької області, щоб замінити деградовані підрозділи, які діяли поблизу Роботиного. Раніше, нагадаю, британська розвідка повідомляла, що такі от передислокування ворожих військ з інших напрямків значно зменшують їх здатність вести наступальні дії на інших ділянках фронту. Загалом же, за даними Головного управління розвідки Міноборони України, Росія зосередила на окупованих територіях нашої держави більше ніж 420 тисяч військовослужбовців. Їх кількість не включає Росгвардію і інші силові структури, які забезпечують окупаційну владу. Про це, зокрема, розповів заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, за більш ніж півтора року цієї війни Росія так і не досягла стратегічної мети щодо повної окупації території України. А зокрема, терористи мали інші цілі, окрім цієї, наприклад, повна окупація Луганської та Донецької областей. І зараз, за словами Скібіцького, вони все ще прагнуть цього досягти, і саме з цим пов'язана активізація окупантів на окремих ділянках, де вони якраз намагаються атакувати. Саме зараз, на сьогоднішній день, найбільш активні бойові дії РФ проводить, по суті, на двох напрямках – Куп'янськ-Лиман і Мар'їнка-Донецьк. Для того, щоб виконати бодай якесь завдання та повністю вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької області. Втім, у британській розвідці додають, що на Росії відчувають брак професійних військових, тому в регіонах почали формувати так звану територіальну оборону. Британська розвідка нагадує, що губернатор Псковської області Ерефії, яка от розташована біля кордону з Естонією, організував так зване волонтерське патрулювання. До списку так званих добровольців записалося до 800 громадян. І це сталося, нагадаю, на тлі атаки на аеродром у Пскові, де було пошкоджено транспортні літаки Іл-76. Ну і що важливо, в британській розвідці запевняють, що через обмежений радіус дії безпілотників квадрокоптерного типу, атаки на цю авіабазу майже, напевно, були здійснені з території самої Росії. І от тепер, як стверджують росіяни, так звані волонтерські патрулі будуть складатися з 50 осіб. Вони патрулюватимуть прикордонні райони і критичну інфраструктуру, зокрема, ті самі аеропорти та авіабази. А при цьому розвідка наголошує, що знищити безпілотники зі стрілецької зброї дуже складно, тому росіянам потрібні системи ППО, яких вже недостатньо. Отже, в розвідці приходять до висновку, що використання цих так званих добровольців швидше за все свідчить про брак навченого персоналу Служби безпеки на Росії. Тобто власну територію
ну, захищати практично нікому і нічим. Усе кинули на війну проти України. Однак, все ж таки, варто визнати, що Кремль нагнав в Україну доволі велику кількість окупантів, і вони все одно намагаються атакувати. Зокрема, у Харківській обласній військовій адміністрації заявили, що минулої доби російські окупанти намагалися прорвати українську оборону у Куп'янському районі. Ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Ізюмське Ізюмського району. Двічі окупанти обстрілювали і місто Куп'янськ. І от у Генштабі ЗСУ додають, що українські війська відбили російські наземні атаки поблизу Синьківки, Нової Горівки, Берестового і на південний схід від Діброви. Щодо наступу ЗСУ, то сьогодні свою оцінку озвучив і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Він запевняє, що нібито активна фаза контрнаступу українських військ може тривати ще близько 30-45 днів. Після цього, за його словами, наступ ускладнить погода. І, на думку Міллі, восени українським військовим буде важче маневрувати, тому наступальні дії можуть сповільнитися. Важкі бої все ще продовжуються. Українці б'ються і послідовно просуваються. Залишилася ще деяка кількість часу, ймовірно, близько 30-45 днів, придатної для боїв погоди. Тож українці поки що не закінчили. Бої ще не закінчилися. ЗСУ поки що не закінчили бойову фазу того, що вони запланували. Я від самого початку говорив, що ця війна буде довгою, повільною, важкою і пов'язаною з великою кількістю жертв. Так, на жаль, і відбувається. Хоча з такою оцінкою американського генерала не зовсім згоден голова української розвідки Кирило Буданов. Він запевняє, що контрнаступ Збройних сил України триватиме і після настання холодної погоди, навіть якщо просуватися вперед стане важче. Тобто, за його словами, бойові дії так чи інакше триватимуть, попри те, що в холоді, вогкості і бруді а боротися дійсно набагато і набагато складніше. За словами Буданова, контрнаступ відбувається на кількох напрямках, причому він визнає, що просування йде повільніше, ніж він очікував і прогнозував, і описує ситуацію як складну. На його думку, серед ключових факторів, які гальмують контрнаступ ЗСУ, це дуже щільна концентрація російських мін, ну, а також велика кількість компактних ворожих дронів «Камікадзе». Та попри це, Буданов запевняє, що війна не буде довготривалою. Ну, щоправда, у цього терміну дещо розмиті, знаєте, поняття, і Буданов прямо каже, що це недовго, це з його точки зору як розвідника. А от для звичайних громадян цей термін може виглядати все ж таки довгим. Я не поділяю думку, що це буде тривала війна. Це моя особиста думка, яка базується на аналізі тих даних, які ми маємо. Перш за все, по противнику. Росіяни фізично не можуть вести довготривалі дії. Але знову ж таки, якщо ви говорите про півріччя, про 7 місяців, про рік і думаєте, що це тривалий термін, то цілком зрозуміло, що ви матимете рацію. Разом з тим, Росія продовжує атакувати Україну ракетами та дронами «Камікадзе». Зокрема, цієї ночі, 10 вересня, російські терористи запустили по території України 33 безпілотники типу «Шахет». Сили протиповітряної оборони приземлили 26 безпілотників і, як повідомляють у повітряних силах, росіяни запускали безпілотники з північного напрямку, ймовірно, з території Курської області. Більша частина дронів атакувала Київ та Київщину, де в результаті падіння уламків один цивільний постраждав. Ну і далі речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат додає, що росіяни почали складати дрони «Камікадзе» типу «Шахет» на своїй вже території. Ймовірно, окупанти можуть модернізувати ці безпілотники іранської розробки. Мова йде про спроби використати інші матеріали для того, аби дрон було складніше виявити. Однак Ігнат запевняє, що це все одно залишається той самий «Шахет», боротися з яким наші сили протиповітряної оборони вже вміють.
Не виключено, що росіяни можуть модернізувати дрони іранської розробки. Проте такі зміни не будуть значними. Те, що вони можуть бути дещо модернізовані, мається на увазі використання інших матеріалів, можливо, композитні, для того, щоб ускладнити їх виявлення. Це можливо. Можливо, є якісь моменти незначні, які модернізуються. Але все одно це той самий шахет. В той же час в головному управлінні розвідки Міноборони України додають, що росіяни цієї осені продовжать атакувати територію України саме комбінованими ударами. Мовляв, росіяни нині намагаються накопичити ракети та дрони для таких от атак. Втім, в ГУР запевняють, що таких масованих атак, як минулої осені, вже точно не буде. З одного боку, у росіян менше ресурсу, а з іншого, засобів протиповітряної та протиракетної оборони в Україні стало більше. Отже, з цієї точки зору Україна краще готова до таких атак. Втім, щодо російських атак дронами, то розвиток отримала іще одна історія. Зокрема, от напередодні румунські військові на своїй території виявили нові уламки безпілотника – який використовують російські окупанти. Військовослужбовці ВМС Румунії під час пошукових робіт виявили елементи безпілотника приблизно за 2,5 кілометри на південний схід від Плауру, де раніше вже були виявлені уламки. При цьому наголошується, що район, де було виявлено ці уламки, оточений військовими, і виявлені елементи буде зібрано для аналізу та технічної експертизи. Пізніше вже президент Румунії Клаус Йоганіс провів телефонну розмову з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, якому і розповів про нові уламки російського дрона. Я рішуче засудив порушення суверенного повітряного простору Румунії, яке становить загрозу для громадян країни в цьому районі. Генсек НАТО висловив повну солідарність альянсу і союзників із Румунією, яка перебуває під повним захистом і користується найвищими в історії гарантіями безпеки. Ну і вже сьогодні на ранок Міністерство закордонних справ Румунії викликало тимчасово повіреного у справах Росії, як то кажуть, на килим. Бухарест тепер чекає офіційних пояснень Москви щодо того, яким саме чином російські дрони атакували територію Румунії. Ну і тут нагадаю, що в ніч на 4 вересня російські окупанти вкотре атакували дронами «Камікадзе» портову інфраструктуру на Одещині. Після цього МЗС України заявило, що уламки російського шахеда впали на території Румунії, яка є членом НАТО. Румунські МЗС та Міноборони спочатку спростовували цю інформацію. Однак 5 вересня міністр оборони Румунії Ангел Тілвар визнав, що уламки російського безпілотника дійсно впали на румунську територію поблизу кордону з Україною. Румунія заявила, що посилить заходи безпеки біля кордону з Україною, ну а Сполучені Штати Америки вже обіцяють відправити до регіону додаткові літаки. В той же час, сьогодні вже другий день тривають масштабні військові навчання країн НАТО під назвою «Північне узбережжя», що проходять у Балтійському морі. Ці навчання відпрацьовуватимуть дії в разі нападу Росії. Під час навчань відпрацьовується виведення військ союзників до Балтійського моря і висадка десанту в разі війни. В цих навчаннях беруть участь 14 країн, 3 тисячі осіб, до 30 кораблів та 15 літаків. Ну і от головком ВМС Німеччини віце-адмірал Ян Крістіан Каак зазначив, що надійне стримування противника вимагає наявності і оборонних, і наступальних спроможностей. Він відверто заявив, що ці навчання – це чіткий сигнал Росії про пильність Альянсу. Навчання триматимуть 2 тижні, в них вперше буде задіяно великий десантний корабель «Меса Верде», який може вмістити близько 800 солдатів та техніку. Ну і також військові навчання Північно-Атлантичного Альянсу проходять у столиці Латвії Ризі. В них беруть участь вищі та старші офіцери країн-членів НАТО і Швеції. Докладніше про все це далі будемо говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю.
Пане Олександре, давайте почнемо з огляду ситуації на фронті. От нині Збройні Сили України просуваються на Мелітопольському напрямку в районах на південь від Роботиного і в районі Вербового. От за вашими спостереженнями, зрештою, на якому етапі наступу ЗСУ зараз знаходяться от в цьому районі? Ну, це дивлячись на те, що ми маємо на увазі під етапом, що це таке. Бо, знаєте, я за за літо, фактично, за останні 3 місяці, навіть трохи більше, я чув багато дуже цікавих таких версій, що ми зараз там знаходимося на якійсь другій фазі, третій фазі, четвертій фазі, першому етапі, третьому етапі бойових дій. Я можу говорити виключно по тому, як відбуваються бойові дії. Все розпочалося з розвідки боєм, потім в першій лінії оборони супротивника це продовжилось розширенням плацдарму, завершилось проривом першої лінії оборони та виходом на другу лінію оборони та розширенням вже плацдарму по другій лінії оборони. І зараз ми знаходимося на, скажімо так, фазі, етапі, можемо говорити як завгодно, вже реалізованого прориву першого рубежу другої лінії оборони та виходу на другий рубіж. Все це відбувається в першу чергу, всі ці події відбуваються зараз в Запорізькому трикутнику, а саме Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. Тобто по флангам відбувається тиск, з лівого флангу траси 0408 відбувається тиск на Новопрокопівку та Вербове, а сам Клін безпосередньо його, так скажімо, остріє, воно має напрямок на Очеретувате, тобто трасу 0401. Тобто, фактично, зараз триває і розширення цього плацдарму, і, відповідно, паралельно і сам наступ вже далі в бік Очеретуватого, я так розумію, далі вже на Токмак. Так, безумовно, тому що якщо ми кажемо про Новопрокопівку, то ми не тільки маємо на увазі саме Новопрокопівку, а також і не забуваємо, це така собі, умовно кажучи, агломерація сел Новопрокопівка, Ільчинкове та Солодка Балка. Це все траса 0408. Вона надає можливість після звільнення саме цих трьох сел напряму автобаном, скажімо так, просуватися в напрямку Токмаку на його північний сектор. А якщо ми кажемо про Очеретувате, це траса 0401, то це вже північно-східний, знову ж таки, умовно автобан, який дозволить вийти до Токмаку в північно-східному секторі. Тобто це одночасно охоплення міста з двох напрямків. Крім цього, ці ж самі траси 0408 та 0401, вони дозволять вже безпосередньо біля околиць Токмаку перерізати іншу логістику, наприклад, ту ж саму Р-37. Це вже північно-західний напрямок, а також південно-східний. І з цього робимо висновки. Якщо росіяни не втечуть з Токмаку, то вони будуть там відрізані та взяті в оперативне оточення. До речі, достатньо швидко. Пане Олександре, знаєте, вже другий день поспіль надходять повідомлення про просування ЗСУ в районі в напрямку Новомайорського на Донеччині. А сьогодні ще з'явилося повідомлення про те, що наші захисники просуваються в Опитному. І ми розуміємо, що це така якась нова активізація. От про що ця активізація свідчить саме на цьому напрямку? Це свідчить про те, що Сили оборони України зараз здійснюють системні контратакуючі дії по всій лінії фронту. І ті ділянки, які росіяни не можуть утримати, вони втрачають свій контроль над цими ділянками. Ми ж пам'ятаємо, як десь приблизно трохи більше місяця тому ми почули про те, як були звільнені позиції, які знаходились під контролем російських окупантів з 2014 року. А як відбувається цей процес? Отже, росіяни втрачають вже можливість по всій лінії фронту вести досить такі стабільні оборонні дії. Вони в минулому році втратили можливість наступальних дій повномасштабних по широкому фронту,
А зараз ми спостерігаємо, як вони втрачають можливість вже і по широкому фронту ведення таких досить стабільних оборонних дій. І це про що свідчить? Це свідчить про те, що Сили оборони України зараз вже досягають того, що можуть проривати лінію оборони супротивника не тільки на окремо взятій ділянці, де сконцентрована велика кількість сил та засобів саме для прориву, тобто ударні груповання для прориву там першої лінії, другої лінії оборони. Ми це можемо собі дозволити вже майже по всьому фронту. Пане Олександре, хочу ще запитати щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку. От на вашу думку, чи змінюється там динаміка нині? І чи дійсно окупанти все ж таки продовжують готуватися до якогось великого наступу з огляду на те, що з'являються повідомлення, що вони все ж таки перекидають більше підкріплень саме на Мелітопольський напрямок? Російське командування продовжує мріяти про те, що вони зможуть прорвати по Лимано-Куп'янської вісі нашу оборону, особливо в районі в напрямку Лиману, особливо в напрямку Борового, і що найголовніше, особливо в напрямку Куп'янську. Але загально, структурно якість їх підрозділів для цього прориву не змінилася. Тобто така сама, як вона була в червні, в липні, в серпні, вона залишається і в вересні. А яка їх структура, який їх функціонал, він в першу чергу оборони, тобто нічого нового. І це говорить про те, що так, вони можуть інтенсифікувати бойові дії, але досягти якогось вагомого результату, ну, наприклад, захоплення Куп'янську, чи хоча б Куп'янськ-Вузлового, в них на сьогодні нема можливості. Сьогодні в українській розвідці заявили про те, що на окупованих територіях України росіяни зосередили 420 тисяч солдат. Це не враховуючи Росгвардію і ті силові структури, які забезпечують окупаційну так звану владу. 420 тисяч – це, ну, велика цифра, але наскільки цих сил достатньо для оборони і наскільки цього достатньо, щоб десь ще й намагатися наступати? Ну, скажу так, оцінювати ці дані мені важко, тому що я їх саме також із відкритих джерел і почув, я оперував трохи іншою інформацією, але загально ми маємо цю цифру, так? А що це таке, яке може бути використання саме такої кількості особового складу? Навіщо стільки потрібно? Наприклад, в 2022 році в вторгненні, повномасштабному вторгненні в Україну приймали участь від 180 до 200 тисяч особового складу підрозділів російської армії. Питання, якщо зараз вони мають більш ніж в два рази більшу кількість сил та засобів, а чому вони не наступають на Київ? Чому вони не наступають на Харків? Чому вони не змогли повернути контроль над правим берегом Херсонської області, захопити Херсон знову ж таки, та просуватися в напрямку Миколаєва, Одеси? Одеса в них взагалі там такий фетиш з приводу цього міста, що вони постійно тільки про те і говорять, що вони його ось-ось як захоплять. Отже, питання, якщо в них така кількість, де ці наступальні масштабні дії? Так, кількість є. Нема функціоналу наступального, тому що, щоб наступати, потрібно, щоб усі ці підрозділи, вони були чимось оснащені, мали штатну комплектацію за технікою. Набрати, скажу так, набрати м'ясо, в них можливість є, в них багато м'яса. Але як воно буде воювати? І чим воно буде воювати? Дуже часто проводять ось такий приклад Другої світової війни, що, мовляв, радянська червона крестьянська армія, вона воювала кількістю. Так, дійсно, кількістю. Засипали позиції нацистів, це правда. Це була найтупіша ось така тактика та стратегія тоді радянського командування. І того ж самого Жукова, наприклад. Але був нюанс. Уся ця маса, вона мала підтримку технікою, артилерією, авіацією, масштабну підтримку. Тобто це була не тільки людська маса, але ще і маса заліза. А у Росії зараз нема заліза, в неї є тільки м'ясо.
Ось у тому і до того ж не найякісніше. Тому кількісно, так, вони можуть заповнювати, та кількісно вони можуть гальмувати просування Сил оборони України, кількісно вони можуть зробити все, щоб максимально затягувати війну. Але вони не можуть зробити так, щоб цю війну виграти чи повернути під свій контроль ті території, які вони вже втратили в 2022 році, які втрачають у 2023. Щодо нашого наступу, сьогодні американський генерал Марк Міллі в інтерв'ю BBC каже, що, мовляв, нібито у ЗСУ залишається 30-45 днів для активного наступу, а далі він точно буде сповільнюватися в силу погодних умов. А Кирило Буданов з цим не погоджується і каже, що наступ буде тривати і взимку. От скажіть, будь ласка, до якої думки ви все ж таки більше схиляєтеся і чому? Я просто хочу пригадати саме межу 22-го та 23-го року. Ми ж пам'ятаємо, що після звільнення правобережної Херсонщини та Харківської області, що відбувалось під час цих наступальних дій, а також після. Відбувались наступальні дії російських окупантів в напрямку Бахмуту. І досить такі масштабні наступальні дії на маленьке містечко. Відповідно, були досить масштабні оборонні дії з боку Сил оборони України. З урахування того, що росіяни зараз втрачають можливість наступального функціоналу, все більше вони змушені знаходитись в обороні, неякісній та неефективній, до речі, то я не виключаю, що по якомусь вузькому напрямку, по окремо взятій локації, можуть продовжуватись наші наступальні дії – навіть взимку. Це я не виключаю взагалі. До іншої теми. Сьогодні от на тлі нічної атаки дронами в українській розвідці заявили, що Росія розгорнула 46 пускових установок ракетного комплексу «Іскандер» вздовж всього кордону України. Скажіть, будь ласка, чи дійсно всі ці 46 комплексів можуть бути задіяні, чи це, скоріше, такий елемент залякування? Це може бути елемент залякування, тому що 46 пускових «Іскандер» – це як мінімум, якщо вони повністю заряджені, це мінімум 96 саме ракет. А з цим в них проблеми. В них проблеми з загальною кількістю та з виробництвом цих ракет. Тому я не впевнений, що вони загально мають усі повний боєкомплект. А навіть якщо вони розгорнуті, то виникає питання інше. Навіщо? Для чого? Для ударів по енергетичній інфраструктурі України? Разового удару? Тоді, а чого ви чекаєте? Чому ви це не зробили ось тиждень тому? Або чому ви це не зробили в серпні? Чого чекаєте, якщо у вас є така можливість? Більш того, ми зараз спостерігаємо таке явище, як, наприклад, удари дронами «Камікадзе» по Одеській області, Ізмаїльський район, Гринівський район. До того були регулярні удари по Одесі, безпосередньо по портовій інфраструктурі в Одесі. Використовувались також «Іскандер-К» та «Іскандер-М». І переважно саме ракетна складова. Питання, чому зупинилися удари по Одесі ракетною складовою, продовжуються удари по області без використання цієї ракетної складової. Ну і останній удар по Києву дронами «Камікадзе», який був цієї ночі. Також виникає питання, якщо у вас так багато «Іскандерів», які набагато важче перехоплювати, ніж дрони «Камікадзе» «Шахет-136», чому ви їх не використовуєте, якщо їх у вас так багато? Тому я не виключаю, що це переважно в більшості своєму це бряцання зброєю, це демонстрація такої собі, це такі погрози залізом. Але це не зовсім не говорить про те, що в них немає «Іскандерів». Ні, я не про це говорю. Я говорю про те, що усі ці пускові установки, у мене є сумніви, що вони мають повний боєкомплект. От з приводу цієї нічної атаки шахедами, сьогодні в повітряних силах кажуть, що, мовляв, росіяни, по-перше, вже почали виготовляти на своїй території ці іранські дрони «Шахет», а з іншого боку, ще й намагаються їх якось модернізувати. От на вашу думку, про які модифікації може йти мова, і чи стають ці шахеди від них більш небезпечними?
Скоріше, настільки більш небезпечні, скільки їм вдається спростити процес отримання контрабандної продукції для виробництва саме шахедів. Вони імпорт заміщують деякі деталі. Ну, Іран, він повністю залежить від контрабанди, від постачання іноземних запчастин. Якщо нема постачання, якщо нема поставки, то і виробництво на місці не рухається. Отже, Росія має деяке виробництво такої собі досить примітивно, але все ж таки електронної продукції, якою може замінити ті чи інші запчастини. Але все одно вона залежить від контрабандних постачань. І щодо виробництва, наскільки воно масштабне, наскільки воно серійне, ну поки що такі є сумніви, тому що згідно з тими планами, які є у росіян, це приблизно 6 тисяч на рік виробляти шахедів. Ну давайте просто подивимось на цю ситуацію більш реалістично. Що таке 6 тисяч шахедів на рік? Це 500 на місяць. Жодного разу не здійснювалось нальоту на територію України шахедами в кількості 500 одиниць. Такого виробництва не було навіть у Ірану, який саме і є країною, яка виробляє шахеди першою, спроєктувала та виробляє їх. А Росія за 30 років свого існування не змогла створити та виробити свій власний дрон камікадзе. Ланцет не мається на увазі, тому що ланцет – це не дрон камікадзе, ланцет – це баражуючий боєприпас. Це я заздалегідь таку роблю ремарку. Отже, країна, яка за роки мирного часу з отриманням іноземних технологій змогла виробити 2500 розвідувальних дронів, вона буде за рік виробляти 6 тисяч дронів камікадзе, при цьому все одно залежачи від контрабандного постачання, ну, у мене є сумніви, що вона зможе вийти на такий рівень виробництва взагалі. Ще в ніч на 4 вересня от частина уламки, принаймні, шахедів впали на території Румунії. Зараз це вже визнали. В Румунії вже кажуть, що навіть знайшли сьогодні додаткові уламки цього російського дрона на своїй території. Вже сповістили про це НАТО. І тут виникає цілком логічне питання. На вашу думку, до чого все ж таки в цій ситуації може вдатися Північно-Атлантичний альянс? Ні до чого. Ну, тільки підвищити підтримку України засобами протиповітряної оборони. Ну, наприклад, передасть їх тому, хто їм може користуватися. Ну, ми бачимо, що румунські ППО, вони якось не дуже професійно використовують ті засоби ППО, які в них є. Ну, мабуть, треба їх передати тим, хто високоефективно може їх використовувати. Ну, хоча б в оренду, наприклад. Навіть можемо заплатити, якщо треба. Взагалі, ситуація, ну, така собі і сміх, і гріх. Тому що, ну, по-перше, президент Румунії, Міністерство оборони Румунії, усі запевняли, що на території Румунії нічого не падало, нічого не загрожувало території Румунії. А потім Північно-Атлантичний альянс заявляє, що такі був удар шахедом по території Румунії. Та тут виникає питання, чи президент Румунії та Міністерство оборони Румунії брешуть, чи вони не розуміють, де їх територія, де не їх територія. Ну так що, тоді там, де впав шахед, це українська територія, нам можна там розмістити нашу зенитно-самохідну установку, наприклад, якусь там Шилка, Тунгуска, Гепард. Ну, щоб ефективніше збивати дрони камікадзе, які підлітають до Ізмаїлу. Дуже-дуже така квола, аморфна позиція, я б навіть сказав так, боягузлова позиція з боку Румунії. Неочікувана. Але все одно, як ми бачимо, Північно-Атлантичний альянс в таких випадках не діє згідно з статтею номер 5. Взагалі, п'ята стаття, як ми бачимо, це такий вже архаїзм, який треба переглядати. Але ми не члени Північно-Атлантичного альянсу, щоб вносити таку пропозицію. Мабуть, до цього повинні самі дійти бюрократи НАТО, що їх п'ята стаття, вона в сучасних умовах, сучасного повномасштабної війни, конфлікту, локального, глобального та іншого формату, вона взагалі вже є архаїзмом, і її треба, ну, якось змінювати, реформувати. Те, що дуже часто говорять, що до України наші партнери, вам потрібні реформи, а вам вони не потрібні. Пане Олександре, в цьому контексті наостанок запитаю, на вашу думку, наскільки стримуючим фактором для Москви взагалі стануть ці військові навчання НАТО, які нині проходять у Балтійському морі?
Це я не вважаю, що це стримуючий якийсь ефект може мати. Чому? Тому що Росія дуже добре розуміє, ось ми говорили про п'яту статтю Північно-Атлантичного альянсу, ну Росія, вона дуже добре розуміє, які в неї межі. Які межі не можна переходити. Так, вона може провокувати, але вона може провокувати до рівня підняття питання 4-ї статті колективної безпеки. Саме 4-ї, але не 5-ї. Тому вони можуть проводити, дійсно, це дуже важливо, проводити ось ці навчання. Ну, Росія в своєму пропагандистському контексті буде розповідати ось цим всім середньостатистичним споживачам інформаційного фастфуду з середньої смуги Російської Федерації про те, що бачите, яке НАТО, воно готується до нападу на нас, але це виключно пропаганда. Внутрішньо їх все командування, усі їх аналітичні центри, вони дуже добре розуміють, яка в них межа. І навіть цей дрон, який впав на території Румунії, це саме та межа, яку вони можуть собі дозволити вже перетнути, але не почути чи не відчути, перш за все, на собі, якісь дії з боку Північно-Атлантичного альянсу, окрім тільки підвищення підтримки України. Пане Олександре, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. А друзі, зараз зробимо невелику перерву, і після того давайте вже підіб'ємо такі геополітичні підсумки саміту G20, зокрема такі от питання, як Бразилія знову просуває переговори з Москвою, ну а американський президент Джо Байден зараз бореться активно за вплив в Азії. Про це поговоримо вже після перерви.